Доброго ранку, я лікар-дерматолог Ященко Оксана Вікторівна, і сьогодні у рубриці «Поради експерта» ми поговоримо про сонцезахист. Для того, щоб зменшити негативний вплив сонця, необхідно використовувати сонцезахисні креми. Відбирайте їх на консультації у дерматолога з рівнем SPF, який відповідає вашому типу шкіри. Застосовуйте сонцезахисний засіб на шкіру за 20 хвилин до виходу з приміщення, оскільки сонцезахисний крем починає діяти не відразу. У період найбільшої сонячної активності, це у години з 11 до 16.00, краще перебувати в тіні. Дитяча шкіра є особливо чутливою до сонячних опіків, тому не залишайте дітей віком до 3 років під прямими сонячними променями. Як лікар-дерматолог я не рекомендую відвідувати солярії, оскільки опромінення у солярії є більш небезпечним за сонячне опромінення. Пам'ятайте, що 10 хвилин у солярії відповідає 3 годинам на відкритому сонці. Сьогодні з вами була я, лікар-дерматолог Ященко Оксана Вікторівна у рубриці «Поради експерта». Бережіть своє здоров'я!